Сергій Бондар нині волонтер та ще недавно воював добровольцем на Сході. Напередодні він відвозив захисникам гуманітарну допомогу в гарячі точки – Авдіївку та Мар'їнку. Про те, що в місті військовим безкоштовно ремонтують годинники, дізнався випадково. На своєму автомобілі знайшов, під дворниками зажата була бумажка. Я думаю, якась там, може, мало ли рекламка, щось там таке. Подивився, там написано на чистій бумагі, написано там ремонтують часи для воїнів АТО, безплатно, вне очереді. Через время вспомнив, побачив часи, дома себе поломані. Так уже 3 годинники Сергія отримали нове життя. А все завдяки майстру Володимиру, який майже півстоліття віддав професії. Послугу ремонту як благодійну допомогу військовим, поліцейським, учасникам бойових дій АТО надає із 2014 року. Це рішення не вважає особливим. Яка може бути ще ідея? Люди воюють на фронті. Плюхаются в грязь, в ледяную с часами вместе. Они же не с корабля прыгнули там с девицами в Акапулько. Утопили часы, они родину защищают. На ремонт звичайного механічного годинника майстер витрачає до 20 хвилин. Та запустити стрілки годинника знову охочих небагато. В неделю 3-4 человека. Вот посчитайте, кто там их считает? Для таких, як Сергій Бондар, у місті діє низка соціальних програм. Приміром, лікування та оздоровлення коштом міськбюджету. 50% на комуналку. Приклади доброї волі звичайних українців приємно дивують. Якби у всіх така була воля і добра воля, така як у Володимира, то в нас би давно вже побєда була.